Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо! Розпочинаємо з золотої лунниці або місячника, жіночої прикраси, пов'язаної з культом родючості. Такі речі відомі ще з бронзової доби, але найбільшу популярність вони отримали з 2 по 13 століття. Цей артефакт стосується черняхівської культури, яка мала поширення на території України у 2-4 століттях. Виготовлений він з високопробного золота і важить біля 5,5 грамів. Придбали ж золоту лунницю за 39 400 гривень або ж 960 доларів. Далі медаль за походи в Середній Азії, яка була заснована 14 липня 1896 року. Нагороджували цією медаллю генералів, штаб та оберофіцерів, нижніх чинів всіх родів військ, а також волонтерів, які приймали участь у окупації Середньої Азії з 1853 по 1895 рік. Тираж цієї нагороди склав біля 20 тисяч штук. Придбали медаль за 55 тисяч гривень або ж 1340 доларів. Далі полтіна 1756 року, викарбувана в часи правління російської імператриці Єлізавєти. Ця малесенька монетка, яка важить менше грама, використовувалась для потреб царського двору. Полтіну застосовували для гри у фанти та оплати програшів. Тираж цієї золотої монетки склав 22 тисячі штук. Придбали полтіну за 70 тисяч гривень або ж 1700 доларів. Неймовірно, але срібло цієї ж Єлізавєти коштує дорожче за золото. Це рубль 1754 року, викарбований монетним двором Санкт-Петербурга тиражем у більш ніж 1 000 000 штук. На лицевій стороні тут зображено портрет цариці роботи Скотта, на оборотній двоглавий орел, номінал та рік випуску. Придбали цей рубль за 76 тисяч гривень або ж 1850 доларів. Далі 100 фунтів 2023 року. Монета, яка була викарбована на королівському монетному дворі міста Латрезант в Уельсі. Виготовили її з чистого золота вагою в рівно 1 тройську унцію. На лицевій стороні тут зображена покійна вже королева Великобританії Елізабет, на зворотній персоніфікація Британії, рік карбування, проба золота і вага монети. 100 фунтів були придбані за 113 тисяч гривень або ж 2750 доларів. Далі срібна гривня, грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, за гривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети не часті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Це саме така. На ній зображена тамга власника, яка помножила ціну артефакта, думаю, на 3. Отже, стародавня чернігівська гривня була придбана за 133 тисячі гривень сучасних або ж 3240 доларів. Далі пектораль – золота пам'ятна монета України номіналом 100 гривень, присвячена неперевершеному шедевру еліно-скіфського мистецтва «Золотій пекторалі», яка була знайдена в Дніпропетровській області у 1971 році. Монету було введено в обіг у 2003 році. Вона належить до серії «Духовні скарби України». Пектораль виготовлена з золота 900-ї проби вагою у 34,5 грами тираж лише в 1500 штук. Придбали цю монету за 144 тисячі гривень або ж 3510 доларів.
Далі орден Богдана Хмельницького, радянський військовий орден часів Другої світової. Він був заснований 10 жовтня 1943 року і складався з трьох ступенів. Подібними орденами третього ступеню було нагороджено 5738 осіб. Орден Хмельницького придбали за 150 тисяч гривень або ж 3650 доларів. Ті, хто шукає по пізньому середньовіччю, часто знаходять срібні півтораки – монети, які карбувалися в Польщі у 17 столітті. Зазвичай вони дуже дешеві, бо виготовляли їх багатомільйонними тиражами. Але в цьому випадку сталося щось неймовірне. Продавцю пощастило знайти вкрай рідкісний екземпляр, у якого аверс від гроша Сигізмунда III вази, а реверс від його ж півторака. Дати карбування на монеті немає, але припускають, що це 1618 рік. Таких монет до цього в продажі у цілому світі ще не було. І найцікавіше, що в продавця їх дві. За скільки придбають другу, ми з вами, можливо, дізнаємося згодом. А от цей півторак придбали за 180 тисяч гривень або ж 4390 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 10 рублів 1894 року. Монета, яка була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Внаслідок малого тиражу вона вважається досить рідкісною. Таких червонців було виготовлено лише 1007 екземплярів. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, вага її 12,9 грама. Отже, 10 рублів придбали за 465 556 гривень або ж 11 350 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!